Одним з найперших та найвагоміших свят в новому 2022 році стало християнське свято Різдва Христового. Сонячний, морозний, зимовий день, пролітають ледь помітні сніжинки, і десь далеко чути святковий різдвяний вертеп, дійство, без якого неможливо уявити свято Різдва Христового. Так, виконавчий комітет Обухівської міської ради подарував усім шанувальникам українських національних традицій справжню святкову феєрію. Театралізоване дійство – три празники в гості за участю провідних творчих колективів міста, виставку ярмарок виробів майстрів народної творчості та святковий концерт. Також з привітаннями та різдвяними піснями завітали представники провідних християнських конфесій. Дорогі гості, мабуть, тут є, і наші жителі нашого чудового, чарівного міста. Вітаємо вас святом від церкви «Жива віра», від всіх прихожан церкви «Жива віра» і від церков, які сьогодні не змогли з тих чи інших причин бути, також вітання всім вам. Альфа і Омега, молодь, яка полюбила Господа, яка сьогодні любить Господа, яка сьогодні живе законами Божими, вона хоче вас також привітати. А вас я благословляю ім'ям Божим. Амінь. В цей святковий день Церква Євангельських Християн-Баптистів від усього серця хоче привітати вас зі святом народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Нехай світле свято наповнить будинок теплом і радістю. Близькі люди будуть завжди здорові і щасливі, а серце кожного з нас наповниться миром і добром. Січень місяць щедрий не лише на подарунки, а й на свята. Звичай водити козу на Василя з 13 на 14 січня – це містичне дійство, що прийшло до нас ще з дохристиянських часів і продовжує жити в обрядових дійствах сучасних щедрувальників. Напередодні старого нового року в народній драмі з'являється новий персонаж – Меланка. Цю роль завжди виконує переодягнений хлопець, адже за сценарієм Меланка – невміла господиня. Такий традиційний святочний карнавал має назву «Переберія» – від слова «перебиратися», «переодягатися». А для нашої громади вже стала традицією – зустріч в переддень нового старого року в селі Ленди. Є вже давньою-давньою традицією нашою, що ми
Переддень старого Нового року на Миланки зустрічаємося в цьому селі. Вітаємо один одного зі святами, бажаємо добра, здоров'я. І я, їдучи сюди до вас, прорахував, що це я вже до вас приїжджаю сьогодні 11-й раз. Слухайте, 11 разів. Але хочу сказати, що з кожним роком, чим дорослішаємо ми, чим наші відносини, наша дружба така вже переплітається у такі великі масштабні проекти, то я десь і радію, і тішуся тим, що не просто приїздимо сюди до цього села, а що це село сьогодні у нас, ви бачили на в'їзді в село стоїть Європейський Союз Линди, да? Слухайте, та сьогодні треба брати приклад із таких сіл. Тому що дійсно живуть тут працелюбні, трудолюбиві, хороші люди. Ми про них не забуваємо і не забудемо ніколи. Невід'ємним атрибутом свята є посівалки та щедрівки, обов'язково з побажаннями щастя та повної чаші господарям.